навіть не згадують про телефони і планшети, живуть у наметах, самотужки готують їсти і вчаться різних незвичних справ. Факти далі про дитячий табір «Витоки», що на березі річки Рось поблизу села Виграїв на Черкащині, розповідає Ірина Цимбал. Команда «Пітчес» не уявляє, як з образами круто буває. Вони відкривають для себе природу, Україну і одне одного. Тут 8 загонів з граю, 160 дітлахів, намети і чимало незвичного. Зараз злимо, зісно вчились виживати. Табір «Витоки» серед лісу на березі красивої річки Рось – місце, де дітлахи про телефони, планшети та комп'ютери і не згадують ніколи. Купатися погода не дозволяє, та діти вчаться керувати каяками. Для Дениса це легко, він вже ходив на байдарках. Гребеш ліве, праве, головне грести вместе, тому що окремо гребеш, ну ти, звісно, по ідеї теж пливеш, але є вірогідність перевернутися просто. За дітьми стежить інструктор-рятувальник. Вони мають змогу плавати самостійно по двоє. Обов'язково перед початком проводиться інструктаж і питаються, хто вміє плавати, хто не вміє. Вони в жилетах. На березі розваги для сміливих і непосидючих – скайпарк «Тир Скаледром». Є! Молодець! Не держись! Отпускай ручки, ручки розстав в сторону. Семирічна Софійка нині вперше підкорила 5-метрову висоту. Щаслива. Сьогодні раз не могла, а в этот раз смогла. Руки красні. Старші неподалік вчаться поводитись зі зброєю різних країн. Вона безпечна, страйкбольна. Коді – позивний ветеран АТО. У 72-й бригаді він був навідником БМП. Тепер розповідає підліткам, як правильно носити амуніцію і зброю. Це кулемет, гвинтівка, іноді пістолети, іноді снайперські гвинтівки. Я одягнутий в уніформу американської армії, тому що я моделюю американську армію, і трохи розповідаю своїм дітям про історію взагалі Збройних сил. Молодшим готують кухарі, а старші варять їсти самі. Помагаємо, ну, наприклад, я з королем возимо к бурундукам, зараз повеземо, а потім к пінгвінам. Жаль, що ви не прийшли раніше, я б вам дав вкусну кашу з молоком, яку лично сам приготував. У таборі чергують пожежники і медики. За таких умов кожен має змогу проявити себе, а спільне вирішення проблем об'єднує дітей і змушує по-іншому ставитись одне до одного і до навколишнього середовища, каже керівник зміни. Умови досить спартанські, є питання з приводу постійної води, в нас вода завозна. Тобто до води ми бережно відносимося, до природи, в якій живемо, теж бережно відносимося. Табір працюватиме до 22 серпня. Тут приймуть ще 3 зміни. Кожна по 2 тижні. Коштує відпочинок – 4700 гривень. Якщо з Києва довозять централізовано за 250 гривень, самостійно треба спершу їхати до Корсуня чи до селища Яблунівка. А звідти 2,5 кілометри пішки. По незабутні враження і нових друзів. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян. Факти ICTV.